попереду і розпочинає з радісним серцем. Пропоную разом дізнатися, що нам приготували синоптики. Погода 12 вересня тішитиме всіх українців. З неба не литиме і вдень буде доволі тепло. А зараз розглянемо кожен регіон окремо. У Західній Україні буде без калюж. Протягом дня варто чекати погожої днини. Нічна температура тут сьогодні до 11 градусів, вдень на стовпчиках до плюс 26. Похолодання та дощі синоптики прогнозують наприкінці робочого тижня. Черговий сонячний та сухий день пануватиме у всіх східних областях. На термометрах у нічні години плюс 6-9, вдень не вище за плюс 24. Днями на цих теренах трошки потепліше і без дощів. На Чернігівщині, Сумщині, Київщині та Житомирщині хмари сонця не злякають. Про опади не йдеться. Вночі температура повітря до 10 градусів, вдень плюс 21-23. Погода погіршуватиметься ближче до вихідних. Разом з опадами прийде похолодання. Дощі у середу не завітають і до центральної частини. Впродовж дня на небі майже жодної хмаринки. Вночі на термометрах від 9 до 12 градусів, денна температура коливатиметься від 22 до 24. Такої ж погоди варто чекати ще у наступні дві доби. Надалі задощить. Оксамитовий сезон не зраджуватиме сьогодні і всіх відпочивальників південного регіону. Від світанку до вечора сяйтиме сонечко. У нічні години – плюс 9-12, вдень – до плюс 26. Гідрометцентр запевняє, що днями курортний сезон не залишатиме ці терени. І про погоду у столиці України. 12 вересня у Києві пануватиме чиста блакить. Середня нічна температура – плюс 12, максимальна вдень – плюс 22. На зниження показників та опади варто чекати вже на вихідних. Насамкінець хочу побажати вам гарного настрою, гармонії та віри, що все буде гаразд. Тож до нових зустрічей на телеканалі «Ера». І наостанок – корисна порада. Осенью лучше всего поддержать себя витамином А, он усиливает иммунитет и профилактирует фактически обострение хронических заболеваний и появление ОРЗ, ОРВИ. Витамин С им злоупотреблять нельзя, потому что в малых дозах он профилактирует, а в больших дозах он как раз подавляет иммунитет и способствует развитию тех же самых инфекций. Для того, чтобы был хороший тонус обмена веществ, витамины группы В – это термически обработанные овощи, фрукты, это клетчатка, которая идет в кишечник, это каши, это хлеб. Они дают энергетическую такую подзарядку, организм работает на углеводах, работает активно, безотходно, и фактически болезни его не посещают.